всім хеллоу. Зібралась я на манікюр, тому що це вже нікуди не годиться. Я вже тиждень ходжу з цим, тому що не було місць на запис. І хочу вам сьогодні показати трішки салон, в котрому я роблю манік. Я в них манік роблю вже більше року, кожного разу задоволена результатом. Я робила і нарощування, дизайни, різні форми, все. Ідеально завжди. Обслуговування і сам салон кул, люди класні, прикольний в них інстаграм, до речі. Трішки вам покажу, як в них там сьогодні і що я сьогодні зроблю. До речі, хочу змінити сьогодні форму. У мене нарощені нігті, якщо що. Опа. Хотіла вам трішки салону показати. Оп. Оп. Ось так. So happy, тому що я ще ніколи не носила квадрат саме. В мене були типу балеринки оцей, знаєте, завужений квадрат. А ось такого квадрату в мене ще не було. І дивіться, який дизайн крутий. Просто за останні рази це мій улюблений тепер дизайн. Як мені подобається. І ця довжина, вони не сильно довгі і не короткі. І за 2,5 години мені зробили. Це для нарощування швидко, в принципі. Хочу ще додати, що якщо прийдете в Beauty Labки, то обов'язково користуйтесь моїм промокодом Маруся. Він дає 10% знижки. Або можна вибрати іншу опцію – безкоштовний дизайн. Я на 100% впевнена, що ви будете задоволені з послуг, котрі там виберете. Опа! Купила собі такий снек, полуничку. Була голодна людина, 500 грамів, пів кіло, і по дорозі майже все схавала. Звісно, не сказала, що це найкраща полуниця в моєму житті, але нормально. Я майже прокинулась, але зараз прокинусь. Коротше, зараз буду робити собі перший раз в цьому сезоні айс-латте собі вдома з мигдалевим молоком. До речі, це молоко, в ньому дуже мало калорій, я їла, коли подивилася, 22 калорії всього лише. Зазвичай в молоці десь від 40. Боже, як піздата виглядає. Сніданок, гранола така протеїнова, типа, але вона шоколадна і я не знаю, де там протеїн. Коротше, так було написано almond milk, кокосові чіпси і тахіні зверху. Я вже збиралась на пробіжечку. Вийшло так, що я спочатку поснідала, а потім йду бігати, тому що я була голодна дуже. А так зазвичай я п'ю каву і бігаю одразу. Так, ось мій фул лук і наушники. Все, ось так я бігаю. Я, коротше, вже випрацювала для себе прекрасну трасу. Біжу через полі Макитовське. Ой, сьогодні просто топово біжись, чесно кажучи. Мяу. Так, я, коротше, буду зараз собі робити ланч і поджарю собі одну таку котлетку. Висока зверта жбелка, розумієте, так? Коротше, ось така в мене їжа на ланч. Це котлетка з бідронки і тут салатик. Огірок, салат, помідорчик і веганський мазік, мій улюблений. Такий, знаєте, стандартний літній салатик. Тепер котлета. Вони сказали, що мені треба з'їдати 90 грамів білку на день. Тому котлетки тепер буду їсти. Хороша котлета. Слухайте, топовий ланч в мене сьогодні. Ку-ку. Зробимо такий невеликий анкетинг продуктів, котрі я купила в бідронці. Сезон ягід, фруктів в виноградик, синій. І булочки, до речі, давно не їла хліба. А зараз, думаю, в мене є авокадо, і тому я можу щось не зроблю. Я дуже люблю бідронці, булочки з маком. І ще
Ось така темка. Коротше, 4 пори року називається булка. І всередині якісь помідорчики, цибулька. Тепер білок. Я тепер слідкую за протеїном. Моя тренерка сказала, що мені, по-перше, їм 1400 калорій. Вони мені там що-то вичитали. Плюс 90 грам з цих калорій повинно бути білку. Тому я зараз купую собі білкові різні рослинні продукти. Вирішила спробувати це. Це не сої, а на базі гороху зеленого. Тофу, чарне джерело білку. Це копчене тофу, я його обожнюю. Хлібці, що було? Мій улюблений йогурт Alpro, теж high protein, you know, bitch. А, і ще я купила отаку балду полуницю. Ми з мамою прийшли похавати морозиво, як завжди. І дивіться, тут собачка. Як он мене ім'я? Аджі. Аджі. Ну так, ну як завжди пси. Аджі, не можна. Ой, ой. Какий міленький. Морозиво супер смачне тут. У мене снікерс і коробка. Має що там? Буено, кіндер буено, шіндер. Це, до речі, на Хмельній. І тут прикольне меню. Так, дуже смачне. У мене теж. Усім доброго ранку, хотів показати свій варіант. Останнім часом улюблений це скир, веганський Alpro. Ось цей натуральний. Трошечки граноли. А в мене типу, зараз високобілкова відронки є. Прикольно, мені дуже подобається, смачна. Раніше я робила сама гранола, зараз мені настогла моя. І мені впало її робити. І ще тут зато вже підрахований калораж. А якщо б я робила сама, то мені треба ще було якось там зважувати все. Рахувати, скільки там калорій в моїй гранолі і так далі. І, звичайно, ягідки. Зараз найліпший просто сезон року. І можна хавати трускавочки, бурочки. Тому користуйтесь теж. This is me eating my breakfast. Зараз у нас 8 година тільки. Але я заснула голодна, тому зранку мені хочеться вже їсти. Сьогодні у нас неділя, до речі. Сподіваюсь, не буду забувати і зніму вам якісь цікаві моменти з дня. Була в етері, монтувала відео, потім я зробила дуже-дуже довгу прогулянку містом, тому що супер погода і якось мені хотілося прогулятись. Не супер задоволена з себе, тому що якось день пройшов, а я не зробила, не все зробила, коротше, що планувала. І мене такі моменти часами засмучують, але, в принципі, норм, нічого страшного. Зато витратила багато часу на прогулянку, блін, і на пробіжку сьогодні. Але я намагаюся, типу, себе, знаєте, не крити себе, коротше, за такі речі, котрі добре впливають на мій стан фізичний і моральний, от, звичайно. Коротше, завтра планую суперпродуктивний день і все встигнути. Там списочок такий не маленький, але я вірю, що я все встигну. Сьогодні я бачу, я розчесалась, навіть на відео. Так, коротко про те, що я взагалі сьогодні планую робити. Зараз посиджу, пороблю справи на компі. Потім мені треба поїхати в банк. І ще мені треба поїхати в Urban Outfitters, якщо поїхати, купити якихось маєчок, типу літніх футболочок. Потім ще треба посилочки забрати, відфоткати речі на Vinted. Я буду ж скоро їхати з Варшави, тому я буду продавати дуже багато речей. Я взагалі хочу продати все, навіть хороше, в сенсі. Сорі, у мене взагалі немає хуйових речей, типу на Вінтеді, тільки то просто то, що я не ношу. В сенсі я продам навіть те, що я би могла ще носити, щоб типу не перевезити це. Тому заходьте на мій Вінтед, кому цікаво, будуть і зимні речі, і на зимні зроблю скидочку хорошу, і там будуть хороші курточки, типу, джинсики різні, ну коротше, запрашуємо. Але це ще, типу, не 100% воно вже все буде, я буду поволі викладати, тому що там багато всього.
Мій перший прийом їжі, давайте буду сьогодні вам показувати. 230 грам винограду. Я просто зважила, скільки мені хочеться. Можливо, ще потім докину. Це без кісточок, дуже-дуже смачний виноград. Я дуже люблю темний виноградик. Буду сьогодні намагатись добрати 90 грамів білку. До речі, мені робили калорійниць на 1400 калорій. Два тижні я харчувалась на 1400 калорій. А в цьому тижні мені сказали сьогодні понеділок, щоб я збільшила на 1600. Мені так стрьомно, чесно кажучи. Ну, дуже, блядь, стрьомно. Але я раніше, коли намагалась худати, я їла на 1200 калорій. Ну і взагалі, я навіть іноді мені не хочеться більше, ніж приблизно настільки їсти. А зараз 1600, і вони мені сказали, що це ще ти в дефіциті. Типу, я кажу, це що, профіцит в мене буде? А вони кажуть, ні, це ще твій дефіцит. Типа, враховуючи всю мою активність і так далі, в мене, щоб залишатись в формі своїй, десь приблизно 1800, а 1600 це ще дефіцит. Ну, добре. Я не впевнена, що я буду наїдати скільки. Хоча деякі дні, коли я вимірювала, я їла і на 2000. Але це, типа, коли там і пиво заходить, і десерт, морозиво якесь там. Ну, типа, нестандартне моє харчування. Перший летів на виноградик. Білку. Так, похуй на це білок. Білок є всюди. Так, у мене другий сніданок. Це помідорчик, чорна сіль, два хлібці, тофу копчений і веганський сир фета. Ось цей мій улюблений. Такий лук, щоб нічого не придумати, свою класику вдягла. Їду в Urban Outfitters зараз. Коротше, я вже в електронній забула вам знімати. Я була вже в Urban. Чесно кажучи, там дуже багато знижок на літній власне одяг. Тому я на 130 злотих купила прикольні майки, полукомбінезончики, спідничку навіть. І, коротше, все супер. Там навіть одна річ була за 9 злотих навіть. Типу, я не бачила взагалі в Урбані таких цін. Зараз сіла перекусити. Це прикольний батончик з бідронки. Іноді його беру. Такий веганський, білковий, типу. Вирішила присісти на таку качельку, типу. А мені здається, що люди ходять зараз біля мене і хочуть на ній сфоткатись, а я її зайняла. Ну, блядь. Я її придумала, щоб сидіти, а не фоткатись. Я сіла посидіти, повайбити, халить бетончик. Так, я вже їду з електронні поміщення в Аркадію. Вийшла біля Гданського мосту, так прикольно. Водичка. Хочеться вже кудись поїхати на море або, не знаю, скупатися десь. Немає ідей, де це можна зробити. Треба щось придумати цікаве. Вийшла з Аркадії, коротше, купила собі штук 10 маючок просто базових, типу. Десь, я не знаю, хвилин 40 провела тут, і все, мене вже просто нудить від цього торгівельного центру. Я не люблю торгівельні центри, взагалі максимально рідко сюди приходжу, тому все, Берінка все купила і їду додому, хочу їсти. Прийшла додому, дуже голодна, тому одразу їм. Просто доїдаю, що в мене є. Це булочка, веганський сир, тофу і помідорчик з чорною сіллю. А, майже те саме, що в Франції. Так, те саме, тільки замість хлібців хліб. Можливо, зараз ще авокадик розріжу, але він щось не сильно м'який ще. Ось швиденько вам просто покажу. Коротше, такі просто базові чорні, сірі маєчки. Такі на літо, особливо білі, потрібно, щоб їх було декілька, тому що це то жовтіє, то сіріє, коротше, цей білий колір. Це взагалі, дивіться, в Урбані 15 злотих. І, коротше, ось так, якось так. У мене вийшов продуктивний день. Я, коротше, дуже-дуже втомилась. 23:30 зараз. Нормально. Я як нормальна людина йду спати о нормальній годині. Я, типу, до речі, не з тих людей, що, типу, там до 4 ранку сидять. І ніколи мені так не подобалось, типу. У мене нормальний режим сна. Люблю себе за це. Все. І вам цього бажаю, до речі. Завтра в мене на 10 годину ще тренування в залі з тренером. Я вже 3 дні не тренувалась, і я така, типу, о, щось чогось не вистачає. Доброго ранку, я сьогодні стала пізніше, ніж завжди. Ні, я не запізнюсь, звісно, але, коротше, пізніше виходжу на тренування, на 10-ту. Сьогодні так спекотно буде, капець, тіфа, вже супер-супер літо. Тому навіть майку одягла, ну подивимось, чи я накину щось, може, зверху. Блін, я така затьокша, я вчора вже
пожрала, нажрала, блядь, і сьогодні морда затекла. Найкрасивіша в мене морда, коли я харчуюсь сироїдною їжею. Це просто, блядь, топчик. Бо виводиться вся вода з організму, коли ти харчуєшся фруктами, свіжими і овочами, а цей, блядь, білок, хуйок. Але зараз ми все це розтрусимо на вулиці. Все, гарного мені дня. У мене вдома не було, короче, кави. Тому я собі по дорозі на тренування замерзну кава. Не люблю енергетики, люблю монстр. Але вони такі великі. Згадайте, де я знову в батерію. Сьогодні вирішилася взяти холодну матчу, в них спробувати. З овсяним молоком. Я вже дуже зголодніла, коротше, перший раз беру в них якийсь бутик. Ціна вопросу 20 злотих. Хліб прикольний якийсь. Там всередині веганський творожок, якісь овочі. Нормальна така балда, наїмся точно. Дуже прикольна канапка з освіжаючим така літня. Я зустрілася з Анюткою, вона мене запросила на вечерю. Тому ми сидимо в такому місці, я тут перший раз, це в центрі, називається «Між нами». На річці. Попила по дорозі Пепсі Zero. Максимум смаку, Zero цукру, розумієте? Нормально заходить, ідеальний напій на літо, я вважаю. Доброго вечора тобі. Коротше, ми замовили Ані Татар з лосося. Вона була дуже голодна, походу наїсться цим всім. А в мене, коротше, брокули і бурата, і песто. Дуже гарно виглядає. Я вийшла на вечірню прогулянку, чомусь захотілось, і я супер кайфую, коротше. Я взяла, хотіла послухати подкасти якісь там, ну, політичні, як завжди. Але в мене чомусь навушники не підключаються, і тому я ходжу без них, просто слухаю місто. І так круто, чесно кажучи, давно не було таких літніх прогулок, тому що літо тільки наступило. Я такий волк-одиночка. Я так люблю робити. Я навіть взимку так гуляла. Я ходжу по охоті, і тут такі, типу, будиночки, особнячки такі, знаєте, дуже-дуже вайбові, такі старі, гарні, дуже красиві. На фільтрових, хто живе в Варшаві, то, може, знаєте. А якщо не знаєте, то прийдіть і погуляйте тут. Вулиця Прокуратурська. Ого, цього я не бачила. Якийсь вообще здоров'як. Ого, блядь, прикольно. Цікаво там. О, є домофон. Живуть люди чи ні? Красиво з небом. Там книжки якісь всередині. Цікаво, хто там. Дивіться, який Мурчик тут відпочиває. Блін, так давно з котами не спілкувалася. Гляньте, що витворяє. Що, ти ще мавка? Ля, буде приїхати? Ти до мене, типа? А можна погладити вас? Мікі-мікі. Гляньте. Ти що? Ладно, я пішла. Не Бог він за мною придержиться. Куска, Катюська. Ой, лянь, що творить. Катюсик. Ти лянь, ти який смішний попався. Що, зі мною будеш гуляти? Ми дві кошечки з тобою будемо. Прикольно. Яка мура. Блін, я так люблю котів, вони прикольні. Типа я з тих тім коти, а не собаки. Ну, типа собаки норм, но коти вони такі, все, я люблю їх більше. Доброго ранку. Ранок сьогодні чудовий, хоча міг бути дуже хіровим. Все так зміниться швидко, капець. Коротше, я п'ю свою каву улюблену з жабки. Не те, щоб вона улюблена, але, о, бачите, щастя, щастя. Ну все, блядь. Цей день не може просто бути херовим тепер, розумієте? Коротше, я вийшла, в мене був херовий настрій, тому що в мене вдома не було кави. І я, типу, не прокинулась, плюс в мене якась алергія почалась. Ну, типу, не те, що алергія, просто я почала чхати, типу, з утра, зранку. І думаю, блядь, як мене все бісить, кави немає, нічого немає. Виходжу, до хера діл, типу, там записано в заметках, і
коротше, такий сам тупий, як не можна його описати, знаєш. Перше добре було те, що я купила таку піздату клубніку, полуницю точніше. Це просто піздець. Це розйоб, я зараз буду її їсти, покажу. Нарешті я хуєшка клубничка. Це раз. Друге, я просто обожнюю свою Жабку, тому що там працюють такі піздаті люди. Там є одна човіха, котра, вона з України, але вона дуже смішно по-польськи розмовляє. Завжди бажає там гарного дня і так далі, якісь там жарти свої, супер таким смішним крінжовим акцентом, але вона пусечка ваще, я її обожнюю. Я коли заходжу в Жабку, типа, мені коротше охуєнно, потім охуєнно настрій. І сьогодні на якийсь новий чел, молодий. Я ще роблю собі каву, і він там щось мені допоміг. Потім сказав пару компліментів. Потім сказав, для вас я всичко, типу, все починю цю машину. Коротше, типу, такі всякі штучки, small talk-і, знаєте. Але вони мені так підняли настрій. Я просто вийшла з цією кавою, така щаслива, типа. Коротше, респект. Жабка, працівники Жабки. В цьому полягає взагалі суть життя. Щоб на своєму, там, де ти зараз знаходишся, робити все на найкращому рівні, і тоді кайфують і інші люди, і ти кайфуєш. Ну, коротше, я певна, по ньому було видно, що в нього прикольний вайб. Ось, коротше, я вийшла з таким щастям з Жабки. Пішла, забрала посилочки, до речі. Давно нічого не замовляла собі на Вінтеді, але зараз замовила собі дві сумки. Одна вінтажна Calvin Klein, а друга Juicy Couture нова, типу її купили в Тіка Максі, походу, бо ж там бірка з Тіка Максом. І ще одна спідничка така коротка, міні, як ми любимо. Ось такий ранок, зараз буду пити каву, робити там всякі справи, потім буду снідати. Ось ця полуничка, по-перше, вона здорова, просто огромна. А по-друге, це просто піздець смак. Блядь. Отакою полуничкою можна харчуватись вообще. Так, зробила собі такий сніданок. Тут у нас скир, Альпро мій улюблений, кокосові чіпси, полуничка і банан. Просто ідеальний сніданок, а-ля десерт вообще. Всім привіт, я йду на день народження. Дивіться, як оригінально я. Запакувала подарок, подарунок. Сьогодні свято в Польщі і все зачинено. Я в останній момент, коротше, купила таблерончик і туди просто сховала кеш. Ваня, до речі, зняв прикольну локацію. Клуб спотів. Буде прикольно, буде красиво 100%. Так, коротше, ось таку локацію. У нас це клуб спотів. Доброго дня, доброго вечора. Дівчатки, що ви тут робите? В телефонах, так? Да? Просипаємо. Зараз. Що? А, фоточка. Мам, обіцяй мені, будь ласка, що ти будеш сьогодні нормально фоток робити. О, я забула цифровік, блядь. Я так хотіла зробити фотки, і ще я, типу, великий теж хотіла взяти. Це іменинник. Ваня, як в тебе настрій на сьогоднішній вечір? Так, а що ми будемо пити, скажи, будь ласка? Дінчик будемо пити, і ще будемо пити багато різного, що ви там собі. Все можна, що хочемо з бару, так? Тупо, мам, текілу? Поки в мене гроші не закінчаться. А, ну так ти скажи, і що? Ти перепрошай, тут залишилось типа стільки. Так, попереджаю, якщо там вже накапає. Добре. Мам, текілу беремо? Це рама, шампанське? Так, давайте всім. Добре. Так, тут нас дивиться. Опа. Зараз нам просеку нальють. Це мій. Прикрашає, коротше, тут спейс. Дивіться, як тут. Оп. А, це спічес. До речі, тут, коротше, типа поруч ресторан веганської кухні. Спічес and Gastro Girls. Дуже-дуже смачно. Тому будемо хавати хавчик з цього ресторанчику. Оп. Тут взагалі тусовки ще проводять, типа якісь концерти. Хороший просеку, до речі. Я не сильно люблю просеку, а цей непоганий. Тут, короче, вже бачите, до столу накрито. Така поляна, що капець просто. Це все рослинне, це все веганське, розумієте? Просто топ. Просто рівень, подивіться, яка подача, як гарно все виглядає. Клас, це дуже все смачне. Це все рослинне їжа, ну? Є бой. Ой, спаржа. Це, короче, калатер у нас такий-то. Це у нас баклажанчик. Стой, так. Всіх, як мінімум, люблю, хто тут знаходиться. Де народження мене. Так, де народження. By my side, без сейчас. Народження. Так. Ууууу!
girls and boys. Кажешь, Анечка, є найкращим. Берем. Аня, ще ми чокались, вона вже там лізе. Мама, що перше будемо брати? Що білище? Ну, калафер. А це салатик. Кусточка. Кусточка. Так, я буду перший салатик. Перший пішов. Перша страва. Салатик. Какой-то всім подряд. Не знаю, що тут всередині, коротше. Бачу руколу і горішки. Ну, салатик цей просто топ, ребята. Просто супер. Так, следующий. На черзі такий салат. Ще я попробувала спаржу одну, дуже пиздато. І цей салатик ще теж попробувала. Дуже смачний. Як все тут, коротше. П'ю вже вінішко біле з льодом. Просека вже закінчилась. Як сказати нагло по-англійською? Ваня, Ваня. Нагло англійською, нахабно. Як сказати? Arrogant. Arrogant. Не кричи на хлеб. Жарко от капусти. Владик, прокоментуй. И вообще не радиш капусту хавати. Не радиш. Радше? Капуста норм. Камон. Камон. Почалось. So arrogant, oh my god. А что, на ближе ты? Так, прийшла людина тут нова у нас. New girls. Снимаю. Так, outfit check. Дивіться. Нормально підготувалися чоловік. А то ти хто? Так, вийшли покурити. Медсестри сидять. Ну, давай. Таро парикмахер. Таро парикмахер. Як ділаю? Мені вистачає що? Обмотати по кругу голови і все. І тут, ну, типу, отак. Ти обмотав, і тут просто. А тут що відбувається? Типу, я... Вона закінчилась? Я, типу, їбати тухіру. Довольно було, наверное. Я роблю повний... Коля, що ти тухіру робить? Біжав піздец. Між словами. Диви, в мене я можу позаду... Просила вечерю. Прикольно. А хто робив ці торт? Але у мене верхи готові, да? Серйозно? Бля, кайф! Бесмаркетський. Клас! З Бесмаркета? Там дуже сильна атмосфера. Но? Це київський торт, як я. Ага. Ага. Ти любиш київський торт? Так. Добре, друзі. Днем народження, Ваня. Вип'ємо. Ваня! Днем народження. Днем народження. Ай-яй-яй-яй. Це желешка якась там, да, зверху? Ой-ой-ой. Короче, зараз там людина зі Львова розрекламувала мені торт «Спартак». Каже, що, типа, торт «Спартак» — це піздець роз'єб. І я через тебе буду його 100% хавати там. Я, дівчатки, вам скажу, як цей торт. А ми будемо чекати. А ви будете вже рішати, їхати у Львов заради торта чи ні? Не у Львова, до Львова. До Львова. Я поїду і перевірю для вас. Щоб ви, дівчатки, знали. Звісно, звісно. Тепер в мене два вина. Зайве не буде. Нехай буде. На потом, так сказати. Що таке? Що? Маші два, треба один віддати Дімі, бо це Діма. Ти що, Оня? Та я шучу, звісно, Дімочка, це ж я тобі. Дякую. Крістал. Хеппі Мілс торт Спартак. Крістал? Кристали? Кристал. Торт Спартак. Тільки не Спартак субота, будь ласка, його не треба. Кристал субота. Ми зараз переміщаємося, план Б, коротше, пити текілу. Я чисто йобнув один шот. Мандраж один шот текілу. І спать, да? А текілу хто п'є з нами? Текілу хто п'є? З нами будеш пити текілу? Все. Маша. Маша. Я беру сіль, кладу сюди, так? Так. Лизнеш сіль, випиваєш текілу, а потім закусуєш лимончиком. А що ти втираєш? Тобі треба горку насилити. Ні, не обов'язково багато сілі жарити. Чуть-чуть. Так. Мама, ти що стоїш? Почекайте на мене. Давай, хорошо.
Приятно познакомиться. Приятно встретиться. О, нормально. А в чем непонимание? Это же вопрос. Просто сказал. Ты сочи, да? Такая спешка. Я по что не поправлю. Никто соль не съел, они просто выпили отдельно. Мне текила так понравилась, я бы еще одну. Да я тоже текилу еще. Конечно. Я кое-что потекал. Нормально. Я протекал, что это сильно. Людина питає, де влог, блядь? А влог, он здесь, он всегда с нами. Это что такое? Что за коктейль? Просто. Это джин-тоник. Джин-тоник? Ты тоже это пьешь. Так я пью, я, ну, типа, я не ебу, что я пью, знаешь, типа, это не моє, я так подхлебую.